Ситуація у Торському напружена. Люди тут буквально виживають. Магазини не працюють, зв'язку із зовнішнім світом немає. А єдині гості у селі – поліцейські, які привозять гуманітарну допомогу. З гуманітарною допомогою возимо хліб, передаємо посилки від родичей, доставляємо ліки, також займаємося евакуацією місцевого населення. Кожен такий виїзд – ризик для життя. І для поліцейських, і для цивільних. Вантаж, а це понад 1,5 тонни продовольчих наборів, передають просто під звуки вибухів. Та кожен день, через день, а буває, що й по кілька разів на добу. При кожній зустрічі з місцевим населенням поліцейські підрозділу «Білий Янгол» наполягають – необхідно виїжджати. Однак вмовити жителів Торського не так вже й просто. У нас поки так, жити можна. Ось тут було 2 прильоти перед тим, як ви приїхали. Ви виїжджати плануєте? Є куди їхати? Та я не хочу їхати, немає куди їхати. А якщо ситуація буде гіршою, для чого тут сидіти? Ну, що робити? Будемо на Бога надіятися, в погріб до Сергія заліземо. Деякі виїжджають, але через деякий час повертаються для того, щоб перевірити оселю. Пояснюю це тим, що дуже важко виїжджати і дуже важко покидати свою домівку, в якій вони прожили все життя. Поліцейські не можуть вплинути на рішення жителів Торського, тож і повертаються сюди щоразу з новою допомогою. І для багатьох селян вони не просто рятівники, а вже і справжні друзі. Поліцейські тільки допомагають. Часто приїжджають до вас? Ну, як є з чим їхати, приїжджають. І по ділу приїжджають, як треба. Та й гості заїжджають. Да. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».